Страйк шахтарів триває у Кривому Розі 9-ту добу. Під землею залишається 257 гірників. Опівночі стало відомо, що перемовини між протестувальниками та адміністрацією Криворізького залізорудного комбінату не дали бажаних результатів. Також у перемовинах брала участь перша заступниця міністра розвитку економіки Юлія Свириденко. Шахтарі повернулися до забою. Безстрокову акцію протесту на підтримку страйкуючих гірників чотирьох шахт Криворізького залізорудного комбінату влаштували мешканці Кривого Рогу. Під адміністрацією підприємства вночі розбили наметове містечко. Люди підтримують свої родини, колег, гірників, які протестують під землею.